Старт навчань, стрімкий тризуб 2017, урочистий та з поважними гостями. У Центрі миротворчості та безпеки піднімають українські та американські прапори. Враховуючи, що тут є 1600 учасників практично зі всього світу, це демонструє глибину нашої підтримки Україні. Навчання не тільки допомагають Збройним силам України ставати сильнішими, але й покращують сумісність між нашими військами і безпеку України. Покращуватимуть сумісність військовослужбовці з Болгарії, Грузії, Естонії, Польщі, Туреччини, загалом 15 країн світу. Найбільші контингенти, близько 500 осіб, надіслали США та Канада. Україну представляють понад 1000 бійців. Це представники однієї з механізованих бригад, десантники, інженери-сапери та нацгвардійці. Майже усі із досвідом бойових дій на Сході. Навчання будуть проводитися в два етапи. Це підготовка самих підрозділів, підготовка на навчальних місцях під керівництвом інструкторів і підготовка штабів в управлінні роботи штабів. Бійці відпрацьовуватимуть навики спільного проведення операцій з урахуванням досвіду гібридних протистоянь. За планом навчання використовуватимуть навіть авіацію, поки ж американські солдати ознайомились із місцевою культурою. Україна має глибшу історію, багатшу культуру. Ми були у Львові і бачили це на власні очі щодо військового аспекту. То різниця між нами невелика, адже ми разом навчаємося на практичних заняттях. Я не політичний чоловік, я воєнний, я виконую прикази, виконую старшого командування, но если сами подумайте, что с Кишинева до границы 300 километров, если был бы запрет, мы бы до границы, наверное, не доехали. Попри заборону президента Молдови на навчання таки прибув тамтешній військовий контингент. Щоправда, молдовани не багатослівні.